Однако на то, здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет. Ми боронимо Україну. Кожна жінка буде вбивати окупантів, які прийшли на нашу землю. Where are all these mansions seized? I don't see that. Ми тут величний народ. Народ, який гарячою тряпкою може зупинити танк. Знести одного йобаного чоловіка, який нахуй сошел з ума. Для того, щоб наші хлопчики були ситими, здоровими. Окупантів, блядь, переб'ю. А тільки що вони час сюди. І ми все це будемо захищати. Ось і все.